громадське обговорення була винесена містобудівна документація місцевого рівня. Вони розпочались із початку листопада. А 1 грудня в Малому залі міськвиконкому відбулись громадські слухання щодо детального плану забудови території на розі вулиць Рєпіна та Мазура. Спочатку обрали секретаря зборів та представників від громадськості, що мешкають безпосередньо у кварталі майбутньої забудови, для проведення подальших узгоджувальних дій. Управління архітектури є замовником розробки детального плану території в нашому місті, території, яка знаходиться на розі вулиць Рєпіна і Мазура. Всі ви знаєте це місце, ви там проживаєте. Розробником цього детального плану у нас виступив проєктна організація «Архіпроект», представник архіпроєкта Корнієнко Олександр Миколайович присутній. Є членом нашого громадського обговорення. Детальний план був розроблений, після того, як він був розроблений, він був, відповідно до нашого листа, переданий на розгляд на нашу містобудівну раду, яка є в нашому районі, містобудівна рада. Там він був розглянутий на містобудівній раді і, в принципі, без зауважень був схвалений і погоджений для подальшого затвердження. Що ми хотіли, я розкажу вже про детальний план, що ми хотіли, яка основна задача розробки цього детального плану. У нас, відповідно до генерального плану, ця територія, на цій території передбачена громадська забудова і розміщення гаражного кооперативу. Тобто це у нас передбачено нашим генеральним планом. І для уточнення розміщення цих об'єктів, для визначення їхнього параметру, для визначення умови обмежень забудови цієї земельної ділянки, у нас був розроблений детальний план території. Перший основний об'єкт – це гаражний кооператив. Гаражний кооператив у нас з кількістю гаражів 50. Крім цього, там заплановано будівництво невеличкої адміністративно-господарської будівлі і споруда для обслуговування автомобілів. Гаражний кооператив має 3 заїзди-в'їзди. 2 із них основні посаджені на проїзд до прибудинкової території, до 9-поверхового житлового будинку, 5-й номер. І один виїзд з кооператива протипожежний. Він поєднаний з протипожежним виїздом з нашого ринку по вулиці Рєпіна. Всі гаражі і сам гаражний кооператив, він розміщений з відступом відповідно до протипожежних норм від будівель, які існують. І крім цього, сам кооператив розміщений відповідно до санітарних норм до житлового будинку, одного і іншого, до житла взагалі. Також в цьому кварталі можливе розміщення ще одного об'єкту поблизу гаражного кооперативу. Це в нас реконструкція існуючої будівлі з добудовою, з розширенням, яка знаходиться на території ринку. Вище ви бачите, червоним всі об'єкти позначені проєктні. Це розширення цієї будівлі, передбачено розмістити там приміщення кондитерської і магазину по продажу, в принципі, цих виробів, цих кондитерських виробів. Так як у нас це кондитерський цех, також цей об'єкт запроєктований відповідно до санітарних норм. Ви бачите, на детальному плані там показана санітарно-захисна зона від такого об'єкту до житлового будинку, який знаходиться по вулиці Рєпіна. Потім слідуючий об'єкт – це в нас багатофункціональна будівля, яка розміщена на території вже ринку. Ця будівля планується, може бути побудована в залежності від того забажання інвестора до 2 поверхів. Всі інші будівлі, відповідно, одноповерхові. Під'їзди, підходи до магазину кондитерської, до багатофункціональної будівлі забезпечені в детальному плані, як під'їзди, так і підходи. Крім того, забезпечена 2 стоянки запроєктовано. Це одна стоянка по вулиці Мазура, ви бачите, і основна стоянка, яка і для ринку, і для цієї будівлі по вулиці Рєпіна з нормативною кількістю
машиномість. При розробці детального плану враховані всі обмеження. Це червоні лінії, раніше відведені земельні ділянки та комунікації, що проходять поряд. Дещо потрібно перенести, але це буде зроблено за кошти інвестора. В ході роботи в нас були варіанти по розміщенню автокооперативу. Там були декілька варіантів і вздовж, і поперек вулиці. Але зупинилися іменно на цьому варіанті. Ну, тільки з умовою, що от тильна стіна гаражів, які виходять безпосередньо на вулицю, щоб ми її щоб вона мала естетичний вигляд. В крайньому випадку це огорожу зробити з естетичним виглядом. Ну і додатково посадити зелені насадження, вічно зелені, для того, щоб вигляд на наш квартал не псували наші гаражі. До детального плану розробили і землевпорядну документацію. У нас в детальному плані вперше, скажімо так, є розділ землевпорядної документації. І одною із цілей розробки детального плану це було формування земельних ділянок для майбутнього відводу, для будівництва цих об'єктів. У нас сформована детальним планом земельна ділянка під гаражний автокооператив. І також сформована земельна ділянка під добудову реконструкції будівлі, яка знаходиться на території ринку, але ж розширення цієї будівлі виходить за межі ринку, тому необхідно додаткова земельна ділянка для того, щоб побудувати цей об'єкт. Ну, а об'єкт багатофункціональний, він знаходиться на території ринку, тому потреби в формуванні земельної ділянки в нас не було. Представники громадськості висловили свої думки щодо можливої майбутньої забудови. Ніяких зауважень до містобудівної документації серед присутніх у залі не було. У нас 30 днів проходить громадське обговорення. На протязі цього часу до нас також не поступало ні зауважень, ні пропозицій. Ні в письмовому, ні в іншому вигляді. Тож всі учасники громадських слухань проголосували за подання даного проєкту детального плану території на затвердження Смілянської міської ради.